Ми в спортивному залі 23-ї тернопільської школи. За столами за моєю спиною змагаються дівчатка, учасники обласних змагань з настільного тенісу. Ірина Петрова з села Садки Шумського району перемогла суперницю Аліну Білу з села Плоска Кременецького району з рахунком 3-0. Партій таких важких не було. Вона дуже, як сказати, подачі неправильно подавала. Її робили пару разів зауваження, а вона не слухала всіх тих порад, що казали їй. Та й призвело її до програшу. Богдан Пасиновський з села Ладичин Теребовлянського району переміг Сергія Зозуляка з села Могильниця цього ж району. Рахунок 3-2. Було дуже важко. Він то крутив гарно, то так, то тяжко трохи, але якось виграв. Ну, я мало готувався до цієї гри. Вчора я готувався більше до трудового. У мене вчора була олімпіада, обласна з трудового. Я там взяв третє місце, а до тенісу майже не готувався. І так вийшло, що вже дві гри програв. Як проводять ігри, розповів суддя Сергій Кунинець. Особисто грають дівчатка, особисто хлопці по системі мінус двійка. Тобто, якщо програв, то є ще шанси бути третім. Якщо вже два рази програв, трошки вилітаєш нижче, але з визначенням всіх місць. Дівчатка окремо визначається всі місця, хлопці, і потім загальний залік проводиться. Це по хлопцях, по дівчатах, і визначається командний залік. Діана Ярошенко, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль.